У Хмельницькому до кандидатів на посаду директора міської лікарні не висувають якихось особливих вимог, керуються всеукраїнськими, каже Борис Ткач. Додає, єдиною відміною зараз є те, що керівником лікувального закладу може бути не медик. Директор комунального підприємства має бути не стільки медиком, не стільки головним лікарем, як менеджером. Тобто він має вміло керувати, вміло розвивати заклад, відповідно вміло заробляти кошти. І коли мова йде останнім часом про заробляння коштів, це не тільки від пацієнтів, бо від пацієнтів платні послуги можуть бути. Але скільки від Національної служби здоров'я України? Національна служба по пакету державних гарантій буде оплачувати велику частину послуг. Хочемо бачити керівником лікарні людину, яка зможе захистити колектив, буде впроваджувати нові технології та заробляти гроші. Адже 40% коштів лікарні доведеться заробляти самотужки, каже голова профспілкового комітету Хмельницької міської лікарні Микола Василенко. Будемо сподіватися, що прийде достойна людина, яка буде керувати колективом і не буде рубати з плеча, щоб не розігнати цей колектив, який є. Хотілося б, щоб колектив зберігався в повному статі, тому що виконуємо всі покладені на нас обов'язки достойно. Надіємося, що прийде до нас людина, яка буде фахівець медицини. Ну, тим більше, це така одна із потужних лікарень, обласна і Хмельницька міська, це дві потужних лікарні, які повинен, ну, спеціаліст хоча б в охороні здоров'я. Представники громадських організацій будуть аналізувати декларації кандидатів, каже голова наглядової ради громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Олена Покотило. Ми сподіваємося і переконані, що конкурс буде цікавий. Я розумію, що ніхто не хоче, щоб громадськість вже читала їхні декларації там і шукала про них інформацію, але без цього все одно не буде. Нам цікаво, хто в нас буде керівником нашого комунального закладу, тому що реформа медична якраз стартує в вторинка, і це потрібно. Нам потрібно знати, хто буде лікарем, і щоб це був дійсно достойний кандидат, який буде працювати на користь міста, громади. Неля Шпулак, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.